Епоха чаю, зародження легенди. Виставку з такою назвою невдовзі відкриють в Дніпропетровському історичному музеї. У двох залах та внутрішньому дворику вже розміщують експонати 19 століття. Серед них понад 70 самоварів, порцеляна, заварники та бульйотки з різних країн світу. У рамках виставки запланували 4 авторські екскурсії. Квитки на них можна придбати в касі музею. Для дітей мандрівка коштуватиме 50 гривень, для дорослих – 70. У цю вартість включили дегустацію сортів чаю наприкінці заходу. Кількість екскурсантів обмежена, тому, щоб долучитися до мандрівки, необхідно заповнити форму на сторінці історичного музею в мережі Facebook. Зародження легенди – перша музейна виставка чайної серії. На черзі – осіння експозиція, присвячена традиціям чаювання 20-го століття. А ближче до Нового року планують відкрити велику виставку в окремому залі. Ми плануємо відкрити її 15 грудня до Всесвітнього дня чаю, а поки що ми зробимо таке прев'ю. В цю суботу у 5-й годині і у 7-й годині ми зустрічаємо наших відвідувачів біля діарами. Не встигнуть прийти в цю суботу, це не біда. Тому що вже через тиждень, 6 квітня, ми проведемо захід, який буде мати назву «Чайна епоха. Традиції українського чаювання», який вже буде розповідати не просто про історію чаю, а саме про традиції, рецепти. Хто з великих українців, як, наприклад, Шевченко, як, коли і скільки пили чаю.